Україні існує система об'єднаних територіальних громад, це органи місцевого самоврядування, обрані людьми, які часто мають територію більшу, ніж райони, кількість населення більшу, ніж в деяких районах. І тому ми можемо сказати, що районний рівень влади, який існує на сьогодні, крім того, що він дуалістичний, бо це держадміністрація призначена з Києва і районна рада обрана для спільних інтересів громад, сьогодні застаріла і потребує реформування. Ці райони мусять бути ліквідовані і замінені на райони іншого зразка. За результатами сьогоднішнього обговорення круглого столу, ми побачили, що всі голови громад говорять про те, що представницький орган в нових районах створювати не потрібно. Районні ради з виконкомами створювати не потрібно. Бюджети створювати не потрібно. Вони говорять про те, що потрібно посилювати роль органів місцевого самоврядування, надавати їм можливості додаткові для надання послуг населенню на цих територіях.